Нове обладнання для малих пацієнтів. Благодійний фонд «Кіддо» придбав мультифункціональне ліжко у дитячу реанімацію Дніпропетровського обласного центру кардіології і кардіохірургії. За допомогою пультів можна регулювати висоту ліжка, піднімати його верхню частину, як у кріслі. У комплекті також сучасна двостороння тумбочка і протипролежневий матрац. Все це забезпечує якісний рівень догляду за пацієнтом. Благодійники збирали кошти протягом місяця у рамках всесвітньої ініціативи «Щедрий вівторок». Загальна сума – близько 150 тисяч гривень. Збирати допомагали різні організації та заклади, у тому числі команда 9 каналу. На обладнання гроші, кошти збираються набагато важче, ніж на термінові збори. Ми сподівалися, але дуже переживали з цього приводу. І тепер з радістю можемо сказати, що в нас таки вийшло. І хочемо подякувати всім, хто підтримував цю ініціативу. Кровать обладає встроєним акумулятором з розчетним часом около 50-60 часов роботи, що дозволяє її перекатувати із палати, к примеру, в реанімацію. При этом... Без розетки, при цьому весь функціонал залишається робочим. Ну, от іменно тільки такі кровати, при помощі яких-то, може бути, казалось, на перший взгляд, незамисловатих механізмів, вони колосально знижують ризики можливих осложнень. Поднимая пацієнта туди-сюди, ми його максимально активізуємо, він починає максимально швидко дихати краще, він не лежить солдатиком, він буквально на следующее утро, после операции, может там сидеть, читать, для того, чтобы при помощи там, кровати и тумбочки уже нормально кушать своей ложкой. Любая кровать должна хорошо ездить по больнице, по нормальному ровному полу. Это вроде как не эксклюзив, но, знаете, когда у тебя другие кровати, они так не ездят, то, ну, это огромный плюс.